Денис, вітаю вас. Дуже радий бачити вас. Пишаємося. Хотіли привітати вас з офіцерським званням. Привітати вас з тим, що ви блискуче виконуєте завдання. А ми тут з Марком хочемо вам передати вітання. Марк, кажи, представте. Я побачив президента в житті, в справжньому. Я його впізнавав завжди. Я казав, о, це ж президент. Ми теж вас дуже любимо, дуже пам'ятаємо. І зараз в цьому непрості часи на Сумському напрямку ми щиро бажаємо вам перемог, Божого благословіння. І скоро чекайте нас в гості. Ми приїдемо до вашої бригади швидко. Спочатку не знали, що до нас президент прийде, а потім прийшов. Ви мені скажіть, сюрприз получився, чи ви знали, що ми будемо бачитися? Так, звісно, я знав, що ви вже роділи те, що ви передумували, не знав. Він пішов другий день війни на війну. Тато мій був найкращим. Зараз подивимось, а чи ми приїхали з пустими руками, чи щось у нас є. Ага. Марка, ну показуй. Це те, що ти очікував? Це крутий комп'ютер. Денис, ви бачите обличчя Марка? Тобі подобається? Буду там робити уроки. Грати в Brawl Stars, улюблену гру. Так, дякую татові, бо це тато тобі забуває. Мене звати Петро. О, Петро, прикольно. Як настрій ти? Відданий до Петра Олексійовича. Хотіла вам зробити неочікуваний сюрприз. Хочемо сказати, що у вас фантастична родина. Петро – це мій тьоска. Він такий серйозно налаштований. У мене батько в військо пішов. Ми для Петра і для Юри підготували теж такі речі. Петро, дивиться, це комп'ютер. І який, виявляється, Петро дуже хотів. Мені подарували ось такий от планшет, щоб ознайомлюватись з віртуальним світом. Подобається, Петро? Дуже, дякую. Так що з дозволу тата він буде його розкривати і освоювати комп'ютерну граму. Ваше доручення виконано. Полковник Порошенко, доповідь закінчена. Марина теж. Марина теж приєднується. Ми вас вітаємо і дякуємо. Іванка приєднується. Юрчик, з Богом. Дякуємо вам.